Одеса досі оговтується від удару дронами. У ніч проти 1 січня тоді ворог спрямував по регіону 30 шахедів. Переважно більшість з них знищили сили ППО, але від падіння уламків безпілотників загинула людина. Докладніше про наслідки атаки розкаже Андрій Анастасов. За півгодини до початку нового року росіяни атакували Одещину дронами типу «Шахет-131» та «Шахет-136». Напад тривав майже до 4-ї ранку. Є, хорошо. 28 безпілотників знищили сили протиповітряної оборони, але через те, що ворог свідомо спрямував шахеди на спальні райони Одеси, уламки впали на житлові будинки, і це призвело до руйнувань. Ми відзначали Новий рік у друзів, і ось привітали нас. Без 5:12 зателефонували сусіди, кажуть, приїжджайте, і от картина. Усі пошкодження на кухні, вентиляційний канал повністю винесений. Загалом пошкоджено 3 багатоповерхівки та 3 приватних будинки. Загинув 15-річний хлопець. Зі слів знайомих, під час падіння уламків він перебував на кухні на 10-му поверсі висотки. Не виходьте взагалі, не дивіться насправді, що летить, куди летить, тому що це дуже страшно. Здається, що це дуже далеко, але це дуже близько, чесно. Крім того, 3 людини отримали поранення та зараз перебувають у лікарнях. Ще 4 медики надали допомогу на місці. Наталія показує свою оселю. Домівка зруйнована. Врятувала жінку те, що вона сховалася проміж 2 стін. Прилетіло, вибухнуло. Чоловік був на вулиці з собакою. Собака насмерть, чоловік контужений. У реанімації лежить. Цієї ночі на Одещині не вдалося уникнути і влучання. Дрон поцілив у припортовий термінал. Там спалахнула пожежа, але люди не постраждали. Очевидним пріоритетом для ворога була припортова інфраструктура і прибережна в цілому, тому що розуміємо, що ворог вишукує і системи протиповітряної оборони, і намагається завдати удару по зерносховищах, і нашкодити функціонуванню навігаційного коридору в цілому. При цьому, за оцінкою Генштабу ЗСУ, безпекова ситуація залишається надзвичайно напруженою, адже в акваторії Чорного моря продовжують чергування 3 надводні ракетоносії. Погодні умови дозволяють їм виконувати бойове завдання. Це означає, що 24 ракети типу «Калібр» ворог може застосувати будь-якої миті. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.